Червона зірка. Це було давно, ще до війни. Сергійко ніколи не бачив справжнього кавалериста, хіба що на малюнку. Та якось у село в'їхали два кавалеристи, справжнісінькі. Через плече в них висіли карабіни, а на чоботях дзвеніли остроги з маленькими коліщатами. Сергійко розгубився. Очі в нього заблищали, забігали. «Хлопці! Миколо, Грицю, сюди!» Він махав над головою новеньким букварем, доки із саду від школи не вибігла юрба хлопчаків. Кавалеристи під'їхали до ставка, напоїли коней і повернули до гаю. Раптом позаду затупотіли ще вершники. «Так ось яка вона кіннота!» – прошепотів Сергійко. Попереду їхали на конях червоноармійці. Над ними майорів червоний прапор. Вони в'їхали в гай і зупинилися. Потім обтягли мотузками дерева і прив'язали до них коней. «Мабуть, ночувати тут будуть», – здогадався Миколка. Сергійко мовчав, щось думаючи своє. Він пригадував, як вони грали на леваді у червоних і білих. Хлопці завжди вибирали його командиром, і до його загону всі йшли, бо ніхто не хотів бути білим. І його загін завжди перемагав. Ось червоний загін Сергійка атакує білих, а ті навтьоки або здаються. Коні пирхали, засунувши голови в брезентові мішки, жували овес. Брязкали уздечки, стукотіли копита, у сутінках поблискували цигарки. Тої ночі хлопці майже не спали. Прокинулись вони разом із сонцем. Ранкова роса щипала ноги, коли через леваду бігли до гаю. Червоноармійці уже в'ючили до сідол шинелі, потім виїздили на майдан і там шикувалися. А Сергійко, затамувавши подих, дивився. От якби з ними поїхати, зітхнув хлопець. І тут щось блиснуло на сонці біля невеличкої купки сіна. Сергійко кинувся туди. Відгорнув сіно і завмер. Перед ним лежала новенька червона зірка. Така, як на пілотках у кінотників. Загубили. І нащо я кликав хлопців, злякався Сергійко. Там же Сашко з третього класу. Ще відніме, він такий. Треба ж її комендирові віддати. Сергійко схопив зірку і затис у кулаці. «Хлопці, хлопці, він щось знайшов!» – гукав уже Микола. «Покажи», – попросив Сашко. «Я не заберу», – пообіцяв він. А в самого аж чубчик настовбурчився. «Не забереш?» – недовірливо покосився в його бік Сергійко. «Ні, чесне піонерське!» Сашко покрутив зірку на сонці і приміряв до кашкета. «Гарна яка!» Далі червона зірка пішла по руках. Хлопці придивлялися, як вона поблискує на сонці, і теж приміряли до своїх кашкетів. Сергійко нетерпляче чекав, поки знахідка повернеться до нього. Далі махнув рукою хлопцям. «Ходімо мерщій на майдан, зірку віддамо!» І схвильований побіг першим. «Товаришу командир!» – гукнув, перевівши дух. «Ось дивіться, що я знайшов!» «Молодець!» – командир узяв у Сергійка зірку, підняв хлопця і посадив поперед себе в сідло. «Поїдеш з нами?» «Поїду!» – зрадів Сергійко. Поруч з командиром їхав кавалерист із прапором. Червоне полотнище тріпотіло в них над головами. Хлопець щасливо поглядав на своїх товаришів, що бігли обіч шляху. «Товаришу командир», – запитав Сергійко, – «а мене приймуть, щоб із прапором їздити?» «Приймуть. Тільки підростай швидше», – відповів командир. Зупинив коня і поставив Сергійка на землю. «А тепер іди додому. Ось тобі від мене подарунок». І приколов йому до кашкета червону зірку. Березовий сік. Розповім я про це тільки вам, бо це велика таємниця. І якщо Петрусь дізнається, тоді мені хоч на вулицю не виходь.
Ми з ним поклялися, що нікому не розкажемо. А було так. Сидів я біля струмка і пускав кораблики. Коли бачу, біжить пеструсь, аж бризки летять. Ну, думаю, потопить мою ескадру. Але на цей раз обійшлося. Петрусь на ескадру навіть не глянув. Мерщій нахилився до вуха і таємниче зашепотів. «Ходімо зі мною!» «А куди?» – запитав я. «Ходімо, не пошкодуєш», – наполягав він. Але так і не схотів сказати, куди мене кличе. Аж удома розказав мені про все і попросив. «Візьми таткового кишенькового ножика, там свердло є, а я візьму сокиру». Через кілька хвилин ми були в молодому березовому ліску. Надрубавши берізку, Петрусь повернувся до мене. «А тепер дай ножика». І почав свердлити берізку в надрубаному місці. Та свердло чомусь у дерево не лізло. Тоді Петрусь надумав: «Бери сокиру, биюсь тут по ножику». «Та сильніше, ех ти! А ще до школи збирайся, дай я сам». Він узяв сокиру і з усієї сили вдарив по ножику. У мене аж серце похололо. Свердло зламалось. «Ой!» – закричав я. «Віддай ножика! Віддай свердло! Я таткові скажу!» Але тут трапилося ще страшніше. «Лісник іде!» – гукнув Петрусь. І, схопивши свою сокиру, побіг. «Я за ним!» Так ми березового соку і не покуштували. Через кілька днів я крадькома прийшов у ліс, щоб забрати ножика. Місце, де він лежав, я запам'ятав добре. Ще здалека я помітив нашу берізку. Листячко її зів'яло і поблідло, згорнувшись від сонця. З її ран густо текли прозорі краплини, а біля них купкою кружляли в повітрі перші комахи. Берізка безсило опустила свої віти і, здавалось, гірко тужила. Вона повільно кивала похиленою верхівкою, наче прощалася з теплим волошковим небом, молоденькою травицею, ясним весняним сонцем, своїми посестрами і навіть зі мною. Я стояв коло неї, мов закам'янілий, і, довго не кліпаючи, дивився на її тонкий стовбур, у якому стирчав уламок свердла від мого ножика. І свердла збігали холодні беріщені сльози. Крап, крап. Піднявши з землі понівеченого ножика, я, не озираючись, щодуху побіг до села. Про нашу з Петриком таємницю я не скажу більше нікому, опріч вас. Нікому. Гніздо під стріхою. Климко дуже сердився, коли називали його малим. Бо хіба він малий, коли робить те, що й дорослі? То нарве бур'яну поросяті й кроликам, то посипле пшона курчатам, а то збирає яблука, що вітер натрусив. Климко навіть і ластівок підгодовував. Він завжди сипав їм пшоно біля хліва, де було їхнє кубельце, і наливав у мисочку води. А коли курчата туди бігли, то він їх одганяв: «Ви вже великі, своє поїли, а пташки маленькі». І дуже засмутився, що ластівки, ганяючись весь день за комахами, на пшоно зовсім не зважають. Дивні птахи. Якось Климко запитав у мами: «А ластівки скоро яєчок нанесуть?» «Та вже, либонь, нанесли», – сказала мама. «І ластів'ять виведуть, а вже ж». «Мамусю, дістань мені одненьке яєчко», – попросив Климко. «Я побачу». «Ні, не можна лазити до пташиного гнізда, бо ластівки, як угледять, то покинуть і гніздо, і яєчка. А на той рік зовсім до нас не прилетять». Наступного ранку до Климка прийшли сусідські дівчатка Ліда і Надійка. Хлопець відразу ж повів їх до хліва. «А в наших ластівок скоро ластів'ята будуть», – похвалився радісно. «Давай візьмемо драбину і подивимось», – запропонувала Ліда. Якусь мить Климко вагався. Але цікавість узяла над ним гору, і він сказав: «Давайте». Драбина була важка. Тоді Ліда схопила тичку, якою мама збивала груші та яблука,
і штовхнула нею кубельце, щоб сполохати ластівок. Та ніхто не вилетів. Ліда штовхнула ще раз. Раптом кубельце впало і розбилося. З нього викотилися двоє рябеньких яєчок і розпливлися по землі. Климко злякано глянув на уламки гніздечка і з криком метнувся до бабусі. «Бабусю, гніздечко впало! Тепер ластів'ят не буде!» «Як, само впало?» Климко знівечено похнюпився, а Ліда й Надійка гайнули через город додому. На подвір'я зайшла мама. «Мамочко», – захлипав Климко, – «я ластівкам нове гніздечко зліплю, таке саме!» Мама тільки докірливо похитала головою. А біля хліва із жалібним криком літали, припадаючи до землі, ластівки. Лісова пригода. Як тільки сонце піднялося вище заводської труби, Валерка вибіг на майданчик. Він кілька разів озирнувся, прислухався, чи не кличе мама. Юрко – першокласник. Пообіцяв узяти його з собою. Тільки як на це подивляться Юркові друзі Сашко і Федько? Ось нарешті з-за рогу будинку вискочив Сашко. Потім через паркан, немов вихором, винесло Федька, а слідом вибіг Юрко. Він озирнувся і замахав рукою: «Ну-ну, швидше!» Валерка мерщій схопив свій сачок із схованки і побіг за Юрком. «Хлопці, автобус!» – закричав Сашко. «Бігом!» Хлопці полопотіли до автобуса. Валерка за ними. Раптом Сашко озирнувся: «А ти куди, малявко?» «Я з вами». «Це мій сусіда, Валерка. В одній квартирі живемо», – пристав на виручку Юрко. Валерка підвів голову. «Ось сачок у мене, я теж зайчат ловитиму». «Вже розмолов», – розсердився на Юрка Сашко. «Домовилися троє, а ти?» Він хотів іще щось сказати, але, боячись, що автобус зрушить з місця, спритно скочив на приступки. За ним видерлись Федько, Сашко і Валерка. В кінці робітничого селища починався густий ліс. Ранкове сонце пробивалося крізь густі колючі крони і веселими зайчиками розсипалося поміж травою. «Ось там стежка веде прямо до молодняка», – пояснював Сашко. «Я туди з татом на полювання ходив, а зайців там тьма тьмуща. Так і шмигають поміж кущами. Тільки зараз полювати заборонено». «А як же ми ловитимемо зайчат?» – запитав Юрко. «Дуже просто», – зверхньо проказав Сашко. «Засядемо в гущавині, а Валерка виганятиме. Напросився, то нехай побігає». Стежка обірвалася, і хлопці вбрели в молодий лісок. Трава була висока і густа. Тут і сонце пригрівало щедріше. «А квітів скільки? А метеликів?» «Заляжемо», – скомандував Сашко. «Ти, Юрку, під сосну. Ти, Федьку, он там, навпроти, під дубом. А я за пеньком. Бігтимуть зайчата поміж нами. Так і накриваємо. А ти, – кивнув Валерці, – будеш їх гнати на нас. Займай тихо, без шуму, щоб не розполохати». Валерка насупився. «Добре їм, полягали і лежать. А тут лізь у хащаки, страшно. Та нічого не вдієш». Закинув хлопець сачок на плече і покачуляв у кущі. Сонце пригрівало все дужче. Запахло суницями, грибами. Хлопці ниділи в засідці, куняли. Минуло з півгодини, година. Уже й сонце звернуло з обіду. А зайченяти Валерки все не було. Далеко забрів він у ліс, зовсім забувши про друзів. Різнобарвні метелики снували у нього перед самісіньким носом. Їх можна було ловити не тільки сачком, а й руками. І Валерка зловив одного, другого, третього. Блакитні, червоні, з чорними візерунками на крильцях. Якби він знав, коробочку узяв би. А так навіщо вони? Хай летять. Валерка підкинув їх і побрів собі лісом. Раптом, ой, скільки суниць! А смачні якісь, пілі,
Захопившись, Валерка не помітив, як майже з-під його рук вискочило кумедне пухнасте зайченя. Воно шмигнуло поміж травою і зникло. Тільки тепер Валерка згадав про хлопців у засідці і голосно закричав: «Хлопці, хлопці, зайчик сіренький, ловіть!» Але хлопці не чули, були далеко. Велика чорна хмара підповзла непомітно. Її побачили хлопці тоді, як закрапав дощ. А за хвилину полило, наче з відра, і блискавка, мов ножем, розпанахала півнеба, а за нею коротко і різко тріснув грім. Друзі кинулись під густу сосну, що стояла недалечко на галявині. «А як же Валерка, хлопці?» – раптом сказав Сашко. «Мабуть, заблукав». «Пропаде!» – охнув Юрко. І вони разом вискочили зі схованки. Дощ періщив, не вщухаючи. За хвилину хлопці змокли до рубця. Вони брели вглиб лісу крізь сиву пелену дощу і по черзі кликали Валерку. Але ніхто не озивався. І хлопці йшли далі, мокрі, голодні, стомлені. Вони довго нишпорили по лісі, аж поки під кущем ліщини не помітили худеньку Валерчину постать. Валерка сидів, зіщулившись на сухому торішньому листі, і схлипував. У сірій сорочиці, з вигорілим на сонці чубчиком, він нагадував маленьке безпорадне зайчення. «От і бери таких!» – роблено, наче сердито, пробасив Сашко. Але в його очах світилося щире співчуття. «Тепер знатимеш, як на зайців ходити. Гайда додому!» Біля трактора. У дальніх гонах загуркотів трактор. Івась стрепенувся і завмер. Гучно забилося серце. Не раз він бігав до польової тракторної будки, що стоїть у полі за селом. Умовить Оксанку або Галю, щоб приглянули за коровою. А сам гайда до трактористів. А коли вже Івась потрапляв туди, то швидко не вертався. Там його вважали за свого. І бувало, тільки він підбіжить до них. Звідусільно в перебій кличуть: «Івасю, до мене! Дам кермо покрутити, а я пирогами почастую. Ні, краще зі мною поїхали. Я тебе на механіка вивчу». І Івась завжди приставав на останню пропозицію. Не стільки любив він кататись, як допомагати трактористам ремонтувати машину. То інструмент подасть, то деталі в бензині помиє, то гайку відкрутить. Щоразу по такій роботі Івась набував вигляду справжнього тракториста. Білі брови його чомусь ставали чорними, а про руки – то вже й не питайте. Тож і тепер, як тільки загуркотів трактор, Івась гукнув Галі, щоб наглядала за коровою, а сам, не чекаючи її згоди, чкурнув у поле. Тракторист, побачивши Івася, весело підморгнув: «А, помічник біжить!» Він зупинив трактора і взяв хлопця до себе. Але довго кататися не довелося. Мотор раптом зачмихав, а потім і зовсім затих. Дядько Степан, так звали тракториста, скочив на землю, заглянув у мотор, а потім поліз під трактор. Уже звідти попрохав: «Івасику, подай ключа». Хлопець схопив у ящику аж два ключі і собі під трактор. Пильно приглядався, як дядько Степан відкручував гайки. «Дайте я спробую». «Ні, це діло поки що для тебе заважке. Краще поскоч до будки і в скринці, що коло дверей, лищата візьми. Та живо, бо ми сьогодні з тобою норми не впораємо». «Не турбуйтеся», – запевнив Івась, і пухкою ріллею закушпилив до польового стану. Він дріботів степом, а йому марилося, що він уже не корову пасе, а на тракторі працює. Біжить за ним Галя, гукає: «Івасику, покатай!» Він милостиво зупиняє машину і, чвиркнувши крізь зуби, як це робить дядько Степан, бурчить: «Та швидше вилазь, не затримуй, бо норми не впораю». Як Михайлик на зайців полював.
Щоранку Михайлик прокидався разом з усіма, сідав у ліжку і починав пхикати. «Мамо, я до школи піду!» Мати пригладжувала синові білявий вихорок, втішала. «Почекай ще. Хай мине зима, весна, потім літо, і ти разом з Колею ходитимеш до школи». Михайлика це не дуже влаштовувало, але що поробиш? Раз мама так каже, значить так буде. Мине зима, весна, літо, швидше б уже та осінь, і не сидів би він дома з бабусею. Правда, зараз він теж не без діла, все щось майструє. А то ще прийде до нього Василько, тоді вже їм зовсім весело. Бере Михайлик собі рушницю, Василькові дає пістолет, і йдуть хлопці у спальню на полювання. Точнісінько, як тато з Колею, старшим Михайликовим братом. І на тому полюванні Михайлик уже не Михайлик, а татко, а Василько – Коля. І слухається Василько Михайлика, як Коля тата. А як зарядять вони рушницю і пістолет пістонами, як бабахнуть разом, бабуся аж із кухні прибіжить. Михайлик і Василько весело сміються, а ми вовка вбили. І показують на стіну, де висить вовча шкура. Вовка татко ще торік уполював. Дуже він влучно стріляє. І Михайлика обіцяв навчити. Якось увечері Михайлик сидів біля вікна, сніговика малював. Аж тут рипнули сінешні двері, хтось потупцяв, оббиваючи сніг, а потім у кімнату увійшов. Дивиться Михайлик татко. Обличчя йому на морозі розпашило, а очі веселі такі, бешкетні. «Ну, Михайле, цю ніч ми підемо з тобою на полювання. До твоєї яблуньки, – сказав татко. Сліди заячі там бачив». Михайлик аж підскочив од радості. «А Колю візьмемо з собою? – запитав, боячись, що татко жартує. Ні, сьогодні підемо тільки вдвох». Повечерявши, татко визирнув у вікно. «Завірюха стихла, – сказав задоволено. Тільки легенький вітерець жене низом сніг, плутається між тинами. Скоро й зайці вийдуть роздобувати собі їжу. Можна збиратися на полювання». Михайлик натягнув на ноги валянки, надів шубу, теплу шапку. Руки в зелених, розшитих червоними нитками рукавичках міцно стискали рушницю. У кишені лежав пістолет і ціла коробка пістонів. «Тримайтеся тепер, зайці! Відпаде вам охота яблуні гризти!» Вийшли на подвір'я. Морозяний вітер уколов сухим снігом. З будки вискочив Шарко, заскиглив, кинувся під ноги. Та Михайликові ніколи з ним бавитися. «Іди геть, я зайців полюватиму!» Ображений Шарко поліз назад у будку. Біля сарая татко зупинився, відчинив двері. «Тут постоїмо. Звідси добре видно, як зайці підкрадатимуться до твоєї яблуньки». Було холодно і в сараї. Мороз щипав хлопчика за ніс, пробирався в рукавички. Здавалося, чекають вони вже довго-довго. Врешті Михайлик не витримав. «Татку, я сяду на колоду. Сідай, мисливцю». Михайлик увібрав голову в плечі, сховав носа в комір, задивився крізь відчинені двері на сині сніги. «Хто знає, скільки часу минуло? Коли глядь? Два зайчики скік-скік до яблуньки». Схопив Михайлик таткову рушницю і бабах! «Ура! Поцілив!» – голосно закричав Михайлик і здригнувся від пострілу. Хлопчик розплющив очі, здивовано озирнувся, підхопився і вискочив із сарая на подвір'я. Коло перелазу стояв татко, і з дула його рушниці курів димок. «А зайці де?» – спитав Михайлик. «Втекли». «Втекли? Я ж їх поцілив!» «Ех ти, горе-мисливець!» – докірливо кинув татко. «То ж тобі приснилося? А ти закричав спросоння і зайців сполохав».
Михайлик винувато закліпав очима. От тобі й полювання.